За активну участь у громадському житті школи вручається Патлановій Вікторії Валеріївні. Її дерево обновити плем'я. Вікторія талановита у творче місце обрання. Перемога в усьому ході її кредо, водночас чуйна з вразливою душею. Про повну загальну середню освіту, золота медаль за високі досягнення у навчанні та грамота за активну участь у громадському житті школи вручається Солодкому Ярославу Станіславовичу. Його дерево охоронець Борис. Ярослав талановитий, цілеспрямований, і повертати до себе увагу. Хто сказав, що не можна поєднати фізичну розвиненість з високим розумінням? Атестат про повну загальну середню освіту, золота медаль за високі досягнення у навчанні, грамота за активну участь у громадському житті школи вручається Басовій Анні Андріївні. Її дерево покровитель Каштан. Анна цілеспрямована та розумна, емоційна і щира особистість. Вона завжди елегантна, з щирою посмішкою та відкритою душею. Атестат про повну загальну середню освіту, золота медаль за високі досягнення у навчанні, грамота за активну участь у громадському житті школи вручається Башировій Катерині Віталіївні. Її дерево охоронець інжир.